Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун. Електронний сервіс для оформлення пенсій в один дотик презентували сьогодні в Головному управлінні Пенсійного фонду Тернопільської області. За допомогою цього веб-порталу пенсіонери, не виходячи з дому, зможуть самостійно подати документи для отримання пенсії. Як працює електронний сервіс, дізнавалася Наталія Бальзецька. Пенсіонерка Людмила Милимука на пенсії більше 12 років. Коли жінка оформляла пенсію, стояла в чергах у пенсійному фонді. Я приносила документи, про свій стаж давала всі довідки. Пенсійний фонд перевіряв, посилав запит в ті місця, де я працювала. І це зайняло час, відповідний час зайняло. Якби я давала дані свої через інтернет, і вони через інтернет робили запити, це було б набагато легше і скоріше. Для того, щоб оформити пенсію через сервіс, потрібно виготовити електронний підпис, каже начальник управління інформаційних систем та електронних реєстрів Пенсійного фонду області Олександр Томчук. Електронний цифровий підпис людина може отримати як дистанційно, так і особисто, звернувшись до акредитаційних центрів сертифікації ключів. З другого боку, ця послуга може бути як платна, так і безкоштовна. Для того, щоб його отримати, наприклад, це є банківські установи, якщо ви є абонентом того банку, то вам достатньо зайти в свій персональний кабінет того банку, нажавши відповідні комбінації клавіш, ви зможете отримати таку послугу і отримати собі зразу на комп'ютер електронний цифровий підпис. Після отримання електронного підпису потрібно зареєструватися на сайті Пенсійного фонду. Як це зробити, показує заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду області Володимир Івахов. В даному випадку, оскільки, я кажу, нам необхідний електронний цифровий підпис на сьогоднішній день для входу і подання заяви, входимо за допомогою електронного цифрового підпису. Бажаємо увійти як фізична особа, вибираємо акредитований центр сертифікації ключів. Це досить великий перелік, тут випадає перелік цих центрів. Відповідно, вибираємо той центр, який нам видав ключ. Відповідно, далі обираємо стандартна процедура, хто знайомий з електронними цифровими підписами, вибираємо файл ключа, відповідно, вводимо пароль і вхід. За словами Володимира Івахова, після оформлення заявки на пенсію людина зможе відслідковувати стан її розгляду. Звичайно, що перевагами цього сервісу є те, що людина, ну, саме основне, що людині не потрібно особисто відвідувати орган Пенсійного фонду. Наступна перевага те, що людина завжди в режимі реального часу зможе відслідковувати фактично стан розгляду свого звернення. Також у Пенсійному фонді планують запустити електронну чергу для пенсіонерів. Ми плануємо в цьому році, чи може наступний рік, запровадити електронну чергу в місті Тернополі, тому що тут в нас великий наплив пенсіонерів, щоб пенсіонери не стояли у нас в черзі і могли прийти, і якісно наші спеціалісти їх обслужити. Наталя Бальзецька, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Веб-портал для оформлення пенсій в Україні запрацював 9 серпня. Мобільну версію, за словами Олександра Томчука, планують запустити через місяць. Послуга є безкоштовною. Скільки людей в області вже скористалися цією послугою, в обласному управлінні наразі не знають, каже Володимир Івахов. Інформацію про наїзд поїзда на 25-річного чоловіка в Теребовлі поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Аварія сталася вчора о 22:18 на першій колії залізничної станції Теребовля. З черепно-мозковою травмою та травмою грудної клітки чоловіка доставили до Теребовлянської центральної районної лікарні, повідомив директор цієї лікарні Михайло Некируй. За його словами, медики надали необхідну допомогу. Близько півночі чоловік помер. На місце події виїжджала слідча оперативна група, яка встановила, що потерпілим виявився житель міста Теребовля 1994 року народження. Цей чоловік переходив колію поблизу залізничної станції, а в цей час рухався поїзд, який слідував маршрутом Київ-Рахів. Люди, які стояли на станції, намагалися попередити цього чоловіка, але, на жаль, він знаходився в навушниках та не побачив і не почув того, що рухається поїзд. В результаті чого поїзд зачепив цього чоловіка, протягнув близько 7 метрів,
І цей чоловік отримав такі тілесні ушкодження, від яких помер вже перебуваючи у лікарні, куди його було доправлено. Під час зіткнення машиніст потягу застосував екстрене гальмування, але, на жаль, він не зміг втримати цей поїзд і сталося зіткнення з цим чоловіком. Частина 3 статті 276 Кримінального кодексу України – це порушення працівником залізничного транспорту правил безпеки руху, що спричинило смерть. Передбачає ув'язнення від 7 до 12 років. Наші кореспонденти телефонували до працівників залізничної станції Теребовля. Там на дзвінки не відповідають. У Збережжі волонтери культурно-освітнього проєкту «Будуємо Україну разом» добудовують будинок багатодітної сім'ї та завершують утеплення житла учасника бойових дій на сході України. Також вони облаштовують територію для вуличної сцени на подвір'ї місцевої школи. Розпочали ці роботи 5 серпня, повідомила організаторка проєкту Марина Балака. За її словами, працюють 70 волонтерів та 20 жителів зі Збережжя. Подробиці у сюжеті Богдана Боденчука. Це подвір'я учасника бойових дій на сході України Андрія Драпала. Тут 5 волонтерів завершують утеплювати будинок. Зараз запінюємо, утепляємо. Потім ще трошки роботи лишилося, вже можна сказати, до фініша йдемо. Я взагалі вдячний, що є така організація БУР волонтерська. На утеплення волонтери витратили 20 тисяч гривень, повідомив адміністратор будівельного напрямку Ігор Мосевич. На цьому об'єкті ми збили штукатурку, зараз утеплили пінопластом, дублюємо і будемо перетягати клеєм. До будинку багатодітної сім'ї Володимира та Анжели Чубарів волонтери добудовують кімнату площею 21 квадратний метр. На даній локації сьогодні працює 6 волонтерів. Так добудова виглядала 5 серпня, коли волонтери розпочали над нею роботу. Вартість добудови – 25 тисяч гривень, повідомила Марина Балака. Ми зараз добудовуємо ще одне приміщення, будемо крити його дахом, шпаклюємо, мастимо все, як має бути. У нас дві кімнатки, а так буде ще на дві більше, правда? Дітям буде більше місця, бо нас проживає шестеро, троє дорослих і троє дітей. Їм, я думаю, буде теж набагато краще, ніж в одній кімнаті всім разом. Це територія Збаразької школи. Волонтер з Тернополя Тарас Сарамага виносить бордюри з території, де має знаходитися вулична сцена. Тут було повністю хащі. Тобто, по суті, перший етап роботи – це ми скошували всю траву. Другий етап – ми здіймали ці бордюри. А після того трактор просто все це прирівняв. І, по суті, зараз ось така локація. Після того тут будуть заливати бетон. І потім будуть влаштовувати вже лавочки, а потім вже фінальний етап. Я, скоріше так догадуюсь, буде вже фінальна сцена. На літній сцені планують встановити 80 лавок на 600 місць. На даний момент волонтери виготовили 40 лавок, які зберігаються в школі. Повідомила адміністратор проєкту Марія Балака. Одна лавка коштує 1000 гривень. На них було витрачено 40 тисяч гривень. От деякі кошти були залучені з місцевого бюджету, деякі кошти були надані Львівської освітньої фундації, тобто нашим проектом «Будуємо Україну разом». Тиждень ми малювали, перший тиждень, на другий тиждень вже ми покрутили їх. То ми десь витратили сумарно 7 робочих повних днів, 6-годинних. Координатор проєкту «Будуємо Україну разом» у Збаражі Марія Багрій показує проєкт сцени. Його розробили інженер-проектант Володимир Демчук та архітектор Арсен Габрик. Загальна вартість сцени – 500 тисяч гривень. Будувати її планують за 2 роки. Кошторис сцени, то він становить 500 тисяч. Ці кошти плануємо акумулювати за рахунок як громадськості, як місцевих підприємців, так і бюджету міста і району. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Всього на проєкт у Збаражі, каже Марина Балака, Міністерство молоді і спорту виділило 160 тисяч гривень. Львівська освітня фундація – ще 50 тисяч. І волонтери «Будуємо Україну разом», які проживають у Збаражі, зібрали близько 40 тисяч гривень. «Будуємо Україну разом» – це програма благодійної організації «Львівська освітня фундація», яка допомагає відновлювати будинки сім'ям, які не мають на це коштів. Організацію заснували у 2014 році під час благодійної акції, коли відновлювали будинки, зруйновані під час війни на сході України. Зараз волонтери організації працюють по всій Україні, повідомила Марина Балака.
Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19:00.